Вітаю вас на каналі Ікомія Лайф. Я вийшла на прогулянку. Позаду мене той будинок, де я зараз живу. Вийшла на невеличку прогулянку, щоб вам дати відповіді на деякі ваші питання. Їх не дуже багато, але вони є. І щоб не давати відповідь кожному окремо, я вирішила зняти таке невеличке відео. Тобто почну з самого початку. Як я сюди добиралася, скільки це приблизно мені коштувало, тому що білети я купувала сама. За власні кошти. Квитки, білети, чи можна так казати, білети, я не знаю. Ми все купували десь за тиждень, як виїхали. Так, це у четвер ми купили, а у середу ми вже вирушили. Це я і моя подружка. Подружка, яка вже тут жила на другому етапі, в Мутаку. І вона мене взяла з собою. Хочу ще подякувати їй, тому що це подружка, це дуже так сказано громко, тому що подружкою вона стала вже після того, як. А до цього це по роботі ми спілкувалися, вона була моїм замовником, і ми не дуже часто з нею спілкувалися. Значить, з самого початку. Дивіться, значить, спочатку ми купили квитки на потяг. Потяг з Дніпра до Львова. Потім у Львові ми пересіли на автобус, який прямо там же, у Львові, на ЖД вокзалі, там автостанція. І там одразу ми купили квитки на автобус до Катовіці. Польський кордон перетнули. Там на паспортному контролі одне, що мені сказала Каріна, краще казати, що ти їдеш в Норвегію не за захистом, в Норвегію їдеш, а краще сказати, що ти або як турист, або до когось у гості. Тому що якщо ти потребуєш захисту, ти перетнув кордон і ти вже знаходишся в безпеці. І тому тебе можуть залишити у Польщі. Це я не знаю точно, це так мені казала Каріна. Тому я так і сказала. Коли мене запитували, куди я їду в Норвегію, мета моя, я так і відповіла, що туризм. Це зараз я кратко даю такий зжата інформація, все те, що в мене є у відео. От зараз це буде просто в одному відео, як я їхала. Нас привезли на автовокзал. Така автостанція невеличка, ночі, в 3 часа ночі, і ми дочекалися 6 ранку, коли перші автобуси їдуть Катовіце-Пожовіче, там десь хвилин 15-20 їзди оці автостанції до аеропорта. Квитки на літак Катовіце-Осло ми купили теж в той же день, коли ми купували квитки на потяг. У мене був багаж, валіза 23 кілограма. І ручна кладь, як воно українською, не знаю, вибачте, не всі слова ще знаю. І ручна кладь була 10 кілограм. От. І це коштував білет щось 2200 гривень. 2200 десь так, приблизно, не пам'ятаю вже точно скільки. Купувала я його на сайті Kiwi. Я посилання на цей сайт залишу в описі під відео. Все, ми приїхали в аеропорт. Десь, скільки там, 7 ранку було. І у нас виліт був в 12.45 чи щось таке. Чи 12, не пам'ятаю, але в 10 вже почалася реєстрація. Все, прилетіли ми в Осло. Каріна мене довела до поліцейського відділку в аеропорту. В кожному аеропорту є такий поліцейський відділок, де там уже все знають, ви тільки кажете, що я з України. Вони розуміють, там поліцейський був, розмовляв російською. І вони там вас таке, це перша така міні-реєстрація. Ми там чекали десь 2 години, поки вони реєстрували. Там було декілька вже нас із України. Людей.
І потім вони шукали нам таксі, знайшли таксі, подивилися, скільки у нас у всіх багажу. І звідти, з аеропорту, нас на таксі повезли в Раде. Це десь хвилин 40 до часу їзди. Були трошки пробки, тому ми трошки довше їхали. Привезли нас в Раде. Це місто так називається Раде. І там знаходиться здоровезний ангар такий. Це такий перший ступінь вашого перебуття в Норвегії. Самий перший центр захисту. Це притулок для біженців з різних країн. В цьому величезному ангарі знаходяться такі великі палатки, де стоять двоповерхові кроваті. І ви там мешкаєте. Але там ми чекали ще наш заїзд оцей. Дуже багато людей було, тому ми там ще чекали майже сутки, поки нас там ще поліція є, відділок, де нас уже реєстрували основательно. Тобто так уже, знаєте, з видачей карточок жовтих видають одразу великі такі чорні сумки, в яких знаходиться все нове, абсолютно нова постіль, тобто ковдра, подушка, два набори постільної білизни, набор з там шампунь, гель, зубна щітка і чашка, ложка, чайна ложка. І ну, вам дають місто там, кровать. І в цьому центрі, в Раде, ви не отримуєте ніяких грошей. Тобто ви знаходитесь на повному обезпеченні, як це. Тобто вас там годують. У вас є прихисток, у вас є де спати, там є пральні машини, можна стирати, за це не треба нічого платити. Якщо ви щось хочете, наприклад, додатково, вас не влаштовує та їжа, що, чим вас там годують, то ви можете вже тоді за свої кошти ходити там поруч з цим Раде-комплексом, цим прихистком. Там знаходиться Макдональдс, можна йти в Макдональдс, але це вже власні кошти. Або є супермаркет в Києві, там можна щось купувати. Але я вважаю, що так, ну я там в відео розповідала, так, це не ресторан, але ви голодні не будете. Так, їжа така собі, але не саме гидке, що, ну, що прям їсти неможливо. Це вам каже людина, яка має власний кулінарний канал, яка дуже любить готувати і дуже любить смачно поїсти. Тому просто треба розуміти, куди ви їдете. Ви не на курорт їдете. Вас і так прихищають, і дякувати цій країні і цим людям, що стільки роблять для біженців. Я розповідаю зараз так, як було в мене. В Раде ви перебуваєте. Так, я кудись іду, хоч би мені потім дорогу назад знайти. Ви перебуваєте там від... Хтось може бути 5 днів, а хтось може бути 24 дні. От. Але не більше, я знаю, що от саме більше це із українців, кого я так знаю. 24 дні там були деякі. Я взагалі 6 днів тільки пробула там. Ну, кому буде цікаво, як було особисто в мене, то просто передивіться відео спочатку в плейлисті «Норвегія», як я туди добиралася, як я влаштовувалась. Так, через там якийсь там термін, скільки ви там пробудете, від тижня там до 3 тижнів, вам виділяють мутак. І купує все це за кошти Норвегії, вам купують квитки або на автобус, або на потяг, або на літак, як у мене. У мене я двома літаками добиралася до Сторцлету. І відправляють вас в мутак. Це друга ступінь вашої подорожі, скажімо так, в Норвегії. В мутаку є два види мутаків. Один такий, як у мене, де ви харчуєтесь самостійно, ви купуєте самі собі продукти і готуєте. А є такі мутаки, це так, як оце у мене у подруги Каріни, у її мами. Там вони повністю на забезпеченні.
тобто їх повністю забезпечують всіми там і продуктами, і харчування, і побутовою хімією, все повністю їм купують і видають там мінімальні там 200-300 крон на місяць чи на 2 тижні, я не пам'ятаю, не буду казати, на такі зовсім такі маленькі дрібнички. У мене і у Каріни, і у мене, у нас просто видають гроші, за які ми самі собі купляємо продукти і готуємо. В нашому таку кімнати, от у мене кімната на 2 людини, тобто до мене можуть когось підселити, якщо я сама. При прибутті в Мутак нам видали повністю там такий мінімальний набір посуди. Там 2 кастрюлі, пательня, дощечка, 2 ножа, там ложки, вилки, тарілки, отаке, чашки. І видають одразу, в той же день, як ви заселяєтесь в Мутак, вам видають карточки банківські. І ви не можете перекинути на іншу карточку гроші, ви не можете онлайн-покупки в інтернеті нею оплачувати, ви можете тільки зняти кеш в банкоматі або розрахуватися в супермаркеті за продукти там, або десь в магазині там, одягу. Ну, отак. Приходять виплати 2 рази на місяць, це 1 і 16 числа. І виплачують по 2000 крон. Ну, особисто мені, я сама, тут у всіх по-різному, в різних Мутаках по-різному. І дивлячись на те, який склад має там родина, там діти, підлітки, таке все. У мене от я як самотня, мені виплачується 2000 крон кожні 2 тижні. Тобто там 2058 крон, щось таке. Тобто десь 400, десь отак виходить. Щоб розуміти, ну це десь приблизно, завжди рахую в доларі, то це десь приблизно 390 доларів десь так. Курс я вам тут пропишу. Так, потім, це я зараз розповідаю про програму колективного захисту, не індивідуально. Колективний захист людина набуває тоді, коли вона виїхала з України під час війни і з території України, а не через там територію Росії або окупованих, ну, за окуповані теж не можу сказати. Ну, у них там трошки по-інакшому. У них більше співбесід з поліцією, інтерв'ю вони там дають більше. У мене колективний захист, я виїхала під час війни з території України. І тут тоді ви чекаєте в Мутаку, дехто чекає місяць, дехто 2 місяці, хтось трохи більше. У Каріни, у мами, от вона вже 3 місяці, мабуть, чекає на комуну. Комуна – це область по-нашому. Як у нас область, оце в них комуна. Потім вони шукають для вас комуну, яка вас прийме. Комуну мені вже знайшли. У мене все дуже швидко відбувається. Мене вже знайшли комуну, яка мене прийме. Комуна Фроген, це недалеко від Осло. Так, куди я йду? Щось тут таке, бачите, щось незрозуміле, кудись я прийшла. Чи туди просто можна заходити, мабуть. Дивіться, позаду мене які гори. Так, піду, мабуть, в іншу сторону. Вони вам підшукують комуну, от комуну коли знайшли, вже тоді комуна починає шукати для вас житло, постійне житло. Від цього житла, ну, відмовитись, ну, не можна. Можна, але тоді буде, кажуть, що ще складніше, ще довше ви будете ждати, і ви вже будете не в пріоритеті. Але там ще перед тим, як вам знайдуть комуну, там ще проходить ще одна співбесіда, де у вас питають вашу освіту, ким ви працювали, чи є у вас тварини, чи є у вас родичі або друзі в Норвегії. Якщо вони є, навіть на першому або другому етапі вони теж знаходяться як біженці, що вони не живуть тут на постійній основі, то ви вказуєте
їх номера, є такий ДУФ-номер, і тоді вас можуть поселити в одну комуну, наприклад, з кимось, там, з подругою чи там, з родичами. Потім, якщо у вас тут є якісь рідні, то і живуть уже на постійній основі, або давно вже отримали комуни, то тоді вас, як для воз'єднання сім'ї, можуть туди відправити. Ну, тут вже теж залежить від того, наскільки близькі родичі. Якщо є там якісь двоюрідні, троюрідні, то це не воз'єднання сім'ї, а просто можуть розподілити в ту комуну. А в мене просто питали, де б я хотіла жити. Я сказала там ті міста, я не казала Осло, бо думаю, в Осло це точно не розподілять. Я сказала Драмен і Санфьорд, по-моєму, так називається, бо там є аеропорт. І теж буде зручно тоді полетіти в Україну, наприклад. Але мені дали комуну рядом з тим, з Драменом і з Осло. Я дуже задоволена. Я потім отримала лист, що мені вже виїздить в цю комуну наприкінці серпня, тобто через 2 місяці. Але я вже вам розповідала, що я відчуваю щось. І я відчувала, що я не поїду в серпні туди, що я буду раніше. Мені вже дзвонили з цієї комуни, вже повинні мені прислати, коли мені вирушати, але це не буде серпень, це буде липень. Далі я заселяюсь в це житло. Потім далі етап для мене ще поки невідомий. Я розповіла тільки те, що я вже пройшла. Далі, ну, повинно бути так, що потім буде програма інтеграції. Це буду вивчати мову норвезьку. І за це буде як робота. От. Це буде безкоштовно, але треба буде ходити на всі заняття, не пропускати нічого. І тільки тоді буде нараховуватись допомога. Це десь 18, приблизно 18 тисяч крон. Але з цих грошей будуть висчитуватися налоги. І я буду вже сплачувати за житло, за комунальні послуги. І якщо у мене буде залишатися менше 8 тисяч крон, то це прожиточний мінімум такий, то мені будуть компенсувати вже в комуні. От. Але я до цього етапу ще не дійшла, тому це так, знаєте, со слов. Хто-то як розповідав нам там, що коли ми були в Раде, юристи розповідали. Тому це все залежить від комуни. Яка комуна, які виплати, які налоги, там, скільки це буде там житло коштувати. Ну, в общем, це все я вже розповім потім, а поки що така зжата така історія, як я їхала і що тут, які етапи очікують вас. Але всім хочу сказати, що не вагайтеся, хто, особливо ті, хто не має нічого зараз, або нема вже житла у вас, або інші якісь обставини теж тяжкі з війною, то вирушайте, тому що це теж таке все не безкінечна допомога. Тобто не може країна приймати і приймати і приймати біженців. Тобто колись це може ця програма закінчитись. Тому не чекайте, а їдьте. От взагалі така загальна сума моєї дороги, ну, але це з Дніпра, десь рівно $100 в мене вийшло. Тобто це квиток на потяг, квиток на автобус зі Львова до Катовіце і квиток на літак з Катовіце до Осло. Можна летіти із Кракова до Осло, із Варшави до Осло, тобто де буде у вас, просто на той час, коли ми брали квитки на літак, були дешевші саме з Катовіце. Тому отак. Каріна раніше літала з Кракова на Осло. Ну, тобто, якщо ви знаходитесь не у Львові, то вам треба дістатися до Львова, а вже з Львова на автобусі. Автобуси там ходять кожен день, місця там є. Ми їхали, взагалі були вільні місця в автобусі. Тому я раджу
їхати, не чекати. І особливо, знаєте, коли жінки мені там писали, віком такі, як я, кого нічого не тримає там в Україні зараз. Ну, як одна жінка мені писала, що в неї взагалі не осталось нічого. Ні дому, у нас Херсонщини, ні дому, нічого, то їдьте. Ну, а інша мені теж писала, і я кажу, що, знаєте, повернутися ми завжди зможемо. От. Ну і звісно, я повернуся, коли стане небезпечно. Свою історію я не буду тут детально так розгортати, тому що я не хочу. Я не все можу сказати на камеру, розумієте? Але є причини, з яких я сюди поїхала. Я би і дітей вивезла, але не можу. От, але в мене були причини, про які я не хочу просто тут розповідати. Я лише ділюся тим, як я виїхала, як я влаштовуюсь тут. І всім дякую за підтримку, розуміння, підтримку. Далі я буду теж показувати просто кожне там якісь епізоди свого життя тут. І потім буду такі самі випуски робити, як ото, знаєте, підсумкові. Тобто коротко про якісь такі шаги, що вже я пройшла. Ну все, я пішла далі гуляти, а вам всім пока. Тут вони якісь є ступенечки. Може, і можна. Подивіться, яка краса. А на цій табличці ось що написано. Я вам тут, отут ставлю переклад. Та ні, я перевела щось там, ну, через транслейт. Вроді би, як нічого не пишуть, що не можна. Я сподіваюся, що я нічого не порушила. Я все переклала, начебто можна. Боже, як це вражає. Воно на відео здається, що воно далі, що воно якесь таке дрібне, а воно таке велетенське. Оно таке захоплююче. Боже, яка краса.
Боюсь висоти, але ви подивіться, куди я залізла. Я навіть не сподівалася, що я зможу дойти до гори. Щось якось йшла і йшла якимсь містечком, де я ще не гуляла. І не зрозуміло, чи то Сторцлец, чи то вже якесь інше таке селище, знаєте, деревенька. Так, зараз буду, мабуть, виключатися, бо я тут іду з такої гори, бачите. Крутої, щоб я тут час не рипнулася. Дуже задоволена прогулянкою такою несподіваною. Кудись бродила-бродила і набродила на такі гарні ландшафти. Це просто. Дивіться, як красиво!